Добраніч з казкою. Євдокія Цюцюмник. Хрущ Перукар. У нас у роду всі традиційно стають музикантами. Басовито гудів тато Хрущ. А я хочу бути перукарем, завзято заперечував Хрущ молодший. Ну що за нісенітниці? Різноголосо джуміли численні родичі. Жах! Хрущ молодший засмучено прошурхотів крилами у бік квіткової галявини. І зразу ж повеселів, почувши тоненькі голосочки квітів. Я буду першою, нервувала розтріпана вітром ромашка. Сьогодні до нас у гості прилетять метелики. Не хотілося б бути гіршими за дівчат з узлісся. Все одно ти надто бліда, крутнулася на тоненькій ніжці фіалка трикольорна, хизуючись синьо-біло-жовтою сукенкою. Сестрички, не сперечаймося, примирливо заговорила добродушна кульбабка. Пропустимо вперед маківку, вона тільки-но розцвіла. Ох, це мені нинішня молодь не встигло цвітом проклюнутися, як вже за модою пнеться, угідливо зауважила стара вицвіла волошка. Усі встигнете, заспокоїв чепурух Хрущ Перукар. Він уже забув про свій недавній сум і швидко працював жорсткими, як щіточки, лапками. Кілька вправних рухів, і маківку та ромашку причесано. Фіалці підправлено горішні пелюстки. Кульбабці красиво викладено кучері. «Лети до нас!» – дружно загукали навколишні квіти. «Це ви?» «Найкращий в околиці майстер по зачісуванню квітів», – чемно вклонилася Хрущу татові бджілка. «Вас запросили завітати на сусідню галявину». Бух, бух, бух! То попадало від бджільчиних слів на землю принишкле на старій груші сімейство Хрущів. «Це ж треба, майстер!» Потер забитого бока троюрідний дядько правнучки молодшого онука сусідської бабусі Хрущихи. «Ні, майстер не я», – запишався тато Хрущ. «То мій син, перукар, найкращий».